Галю, О, святкування 8 березня, це Клара Цеткін придумала. Це я, ти ж казала російське, російське свято. Це не російське свято, це комуністичне. Тому і Італія святкує, то весь світ святкує. Тільки комуністи, жінки-комуністки святкують. Я не є комуніст і ніколи ним не буду, і не є, і не був. Так що це ясно. Я є республіканець. Я республіканець, не демократ ніякому разі, республіканець, але Тромпу щось з дах пішов. Там е, Гейлі буде мати бути президента. О, це було б добре. Ну там, тому і, питання вирішується, коли кінець війни. Після виборів, коли як, там, 5-5 листопада, перший четвер тижня, здається, так. добре, цьому папа?